ЗСУ взяли під контроль селище Красна Октябрське у Курській області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Про те, що під контроль України перейшов ще один населений пункт у Курській області, повідомив і головком Олександр Сирський, але не вказав його назву. Також, за його словами, є поповнення обмінного фонду. Як евакуювалися? Ми йшли, нас ніхто не збирав. А, вас не міняли, так? Да? Скільки ви там пробили? Ну вы вообще, вот ваша банда. Нас просто все по-разному. Что вы там делаете? Кто там нас сдавал сегодня? Да? Так, как срочно срочно, так, мы сейчас просто границу отправили. Человек, я с вами. Надо, надо, там, по надо, и вы шли эвакуироваться куда? Туда? На дорогу. На дорогу? Так дорога не в той стороне. Ну, у нас вон старший. Старший кто? Лейтенант. Я говорю, старший кто? Лейтенант. Я понял, что он лейтенант. Я говорю, где он тут, блядь? Это не он валяется, охуеть. По тому в это. Слышь, по тому вот туда, между посадками. Перешли в посадку. По тому. Я говорю, по одному голову не подниму. Давай. По тому, Сав. По тому пошли. И там же жить без. Сав. Встал. Все, там лягли, блядь. Давай. Ложись там, блядь. Таким чином, сухопутне сполучення з південним берегом річки Сейм у Глушковському районі Курщини повністю перерізане. Вийти звідти російські підрозділи тепер можуть або по понтонних переправах, або перепливши річку. Водночас командувач повітряних сил ЗСУ показав, як у Курській області успішно розносять логістичні шляхи російської армії. ЗСУ оточують російські сили у Курській області та готуються до тривалого бою. Про це пише The Wall Street Journal. Близько 3 тисяч російських військових можуть опинитися в оточенні між українськими підрозділами та річкою Сейм, поки ЗСУ активно завдають ударів по їхніх маршрутах постачання. Москва ж наразі утримується від активних контратак, віддаючи перевагу авіаційним ударам замість перекидання додаткових сил з України, зазначають у виданні. Утім, Володимиру Путіну настільки начхати на курс, що от сьогодні він доручив губернатору тримати під контролем не оборони територій, а підготовку до нового навчального року. Підготовлені рішення о початку учебного року. В зависимості від ситуації, це буде як дистанційна форма навчання в тих районах, які відселяються, смішана, примикаючи к ним, или очная. Идет комплектация учебников и ноутбуков. Прошу вас, конечно, держать руку на пульсе в отношении подготовки к учебному году. Но все остальные вопросы, они жизнеобеспечения, конечно, должны решаться в автоматическом режиме. Тоже. Если какие-то вопросы будут возникать, сразу на меня ходите, звоните. Но я вам еще после совещания перезвоню, поговорим сегодня.